цей день ми повинні в першу чергу пам'ятати і віддати молитовну шану тим людям, яких сьогодні вже з нами немає. Нашим новітнім героям, воїнам, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої батьківщини. Їх дуже багато. І свідченням цього є ця стіна пам'яті, біля якої ми вже традиційно щороку збираємося для того, щоб помолитись за упокій їхніх душ. Пам'ятаймо, якою дорогою ціною сьогодні нам дається наша незалежність, свобода. І вірмо в те, що Господь з нами. А Він дійсно з нами, бо на нашому боці перемога. На нашому боці правда. А якщо правда на нашому боці, то Бог з нами і обов'язково з нами буде перемога. І саме перемоги я усім сьогодні нам бажаю в цей день українського добровольця. Бажаю здоров'я, мужності усім нашим воїнам, які сьогодні захищають нас. І Царства Небесного і вічного спокою тим, кого вже з нами немає. Слава Ісусу Христу! Син ще був на Революцію Гідності, він пройшов весь Майдан, він медиком на Майдані був і здав ключі від медпункту на Майдані і пішов в штурмовий батальйон «Байдар» бойовим медиком. І 17 серпня 2014 року він загинув героїчною смертю, спавши своїх побратимів. За допомогу, за віру. Добровольчий рух, він був, є і він продовжується і сьогодні. Національна гвардія України формує нові бойові з'єднання зараз для проведення деокупаційних дій, для перемоги. І приходять знов добровольці, як це було в 2014 році, незважаючи ні на втрати, які поніс добровольський рух, ні на що вони приходять, беруть зброю в руки і йдуть захищати нашу батьківщину. Прямо з Майдана перші добровольчі батальйони в якості батальйону імені Кульчицького прибув на навчальний центр Петровці і там розпочав свою підготовку. Одним із перших був в район виконання бойових завдань. За ним були батальйони Донбас, Азов, зараз батальйон Свобода і ряд інших бойових більш-менших ячеєк військових колективів, які виконували і зараз виконують на передовій завдання якісно. І виростили вже плеяду людей, які керують від рядового, дійшли до старшого офіцера і своїм прикладом показують мужність і героїзм. Ми розуміємо, яку втрату багато з вас понесло. Це не вимірюється часами, іноді і життям.